Києва до Варшави. Після несподіваного візиту до України президент США поїхав до Польщі. Ці відвідини, на відміну від українських, анонсувалися Держдепом. За останній рік це вже другий візит Байдена до країни. Для Штатів Польща стала геополітично значущою, впевнена польська влада. Символічно це надзвичайно важливо. Це візит до нашого регіону. У поєднанні з візитом до Києва це дуже сильний сигнал про відповідальність, яку Сполучені Штати постійно беруть на себе за безпеку Європи та світу. Ми намагаємося бути не лише тими, чия безпека гарантована США та НАТО, але й тими, хто також несе цю безпеку іншим. До країн Балтії, де ми виконуємо місію повітряного контролю. Нашим союзникам з Румунії, де наші військові перебувають у складі контингенту НАТО, до Латвії, де також стоять наші солдати і наші танки. Як я раніше казав Путіну, ви хочете фіналізації НАТО, а отримуєте натоїзацію Фінляндії. Тоді я ще не знав, що Швеція теж приєднається до Альянсу. Але крім жартів, НАТО ніколи не перебувало в кращому становищі, ніж зараз. Та найбільше чекали промови американського президента до роковин російського повномасштабного вторгнення в Україну. Її Байден виголосив перед Королівським замком у Варшаві. Рік тому світ готувався до падіння Києва. Я повернувся звідти і можу засвідчити. Київ стоїть з гордістю, з високо піднятою головою. І найголовніше, він стоїть вільним. Не може бути жодних сумнівів. Наша підтримка України не похитнеться. НАТО не розділиться і ми не втомимося. Боягузницька жажда Путіна чужої землі та влади завершиться поразкою, а любов українського народу до своєї країни – перемогою. Путін прорахувався від самого початку і в Україні, і в реакції цивілізованого світу, впевнені у США. Він гадав, що автократи, як він, сильні, а демократичні лідери слабкі. А потім зіткнувся зі сталевою волею Америки та країн у всьому світі, які відмовилися прийняти світ, де керує страх. Не сумнівайтеся у вірності Сполучених Штатів нашому союзу НАТО та принципу 5 статті. Кожен член НАТО її знає. Знає її і Росія. Напад на одну країну – це напад на всіх. Сьогодні впродовж дня американський президент зустрінеться у Варшаві з лідерами Бухарестської дев'ятки. Йдеться про країни східного флангу НАТО. Більшість з них виступають за нарощення військової допомоги українській армії. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».